Всім привіт! От і ще один відосик. Сьогодні виїхав за місто, буквально там 2-3 кілометри, машина заглохла. Оказалося, бензонасос. Ну, без проблем машинку доставили, пацани помогли, за що вам дякую. Якщо дивитесь цей відосик, вам привіт. В цій серії я хочу викинути механічний бензонасос і поставити замість нього електробензонасос. Так як я читаю в інтернеті, він кращий, надійніший. Ну, я подивлюся, наскільки це правда, хочу собі установити. Я думаю, дійсно буде краще. Це вже таке більш таке теперішнє, бо той бензонасос, він руйнує ваш двигун. Я вам вдальше в цьому відосі поясню, чого. Мені там десь подгончик зробили бензонасосів, зараз якийсь я виберу. На краняк, якщо мені не підійде електро, я назад верну механічний. Або піду десь куплю механічний вже новий. Хоча немає бажання ставити механічний назад, хочу вже електро. Ну, чого не хочу механічного, зараз я вам поясню. Там теж є нюанси свої. Ладно, зараз я десь знайду вам і покажу. Колись підписчик мені подгончик зробив. Ну, я не думав, що вони мені пригодяться. Та я думаю, вони мені не пригодяться. Навіть отакі якісь бензонасоси. Від зіла чи то від чого, не знаю. Дивіться, зараз покажу вам ближче. Дивіться, який бензонасос. Від танка? Та ні, я жартую, це від якоїсь зіла, я думаю. Ото люди колись з ним намучились. Система тупа. Для колекції буде. Так, бензонасоси. Є робочі. О, не робочі. Що, ні один не робочий? О, оце робочий. Є звичайний. А є плунжерний, оцей плунжерний. В мене оцей місяць назад стояв. Ну, я його замінив, бо він заглючив що-то. І я поставив отакі звичайні. Отакі звичайні, кстати, бояться, коли дуже сильна жара на вулиці, під капотом там взагалі температура велика. І він перегрівається і відказується робити. Люди тут кидають тряпочки холодною водою, поливають, остудити його треба. І тоді машина заводиться, до бокса ви дотягнете, ну, щоб замінити його. Ненадіжні. Придумали оці. Оцей, да, цей вже кращий. Але система та сама. Та сама підкачка, той самий шток нажимає. Проблема в чому в них? От шток на нього нажимає, він, кстати, теж от робочий. Але він в самому кінці аж ловить. Він колись зразу ловив, а зараз в самому кінці щось там стерлось, видно. Оця ручна підкачка, я думаю, це з самого заводу. Уже таке заложений такий механізм, щоб зруйнувати ваш мотор зсередини. Тут є шток, він як кріпиться от звідси і звідси. Ну, тут, отут штоки, щоб тримали цю підкачку. Якщо зараз побачу. Ну, на камеру не видно. Всередині там теж шевелиться якийсь механізм. І з того механізму по капельки бензин капає, попадає в картер до масла, розбадяжує вам масло, робить з нього вже промивочне масло і руйнує, знищує ваш мотор зсередини, ви навіть цього не знаєте. Кожен раз знімати, перевіряти, це, по-перше, напряг і важко.
та якимось майстром треба бути і любити це діло. Я от не люблю знімати, виставляти, мазати якимось там герметиками. Та й проблема у них, вони постійно течуть. Коробка вся в маслі, хоча в мене він не тільки тут герметиком замазав і нормального притиснув. Він не перетягнутий. Вроді нічого йому і не бракує, але він із-за нього може вийти мотор. Коротше, попадете на бабки, якщо він пропускає в масло, бензин в масло. Так що міняю його на електро, так буде краще і надійніше. В принципі, я не знаю, як електро буде себе покажуть. Попробую. А це Шрот. Заказав я тільки що електробензонасос, і він як вже мені прийде, через 2 дні прийде до мене, я вже конкретно розпакую, покажу вам, що там є всередині, що які там запчастинки, там болтики, гаєчки. Ну, 2 дні треба почекати мені, а для вас давайте попробуємо отако. Оп! От і прийшло 2 дні. Я вже забрав з нової пошти бензонасос. Дивіться, що є в комплекті. Фільтр, проводка. І обнаружив на проводці, що вже один дротик відірвався. Ну, таке качество. Але я його не буду використовувати. У мене є друга. Там, кстати, релюшки. Прокладочка. Ну, це десь в інших серіях я покажу, що за прокладка. Це до цієї серії воно не відноситься. І сам електробензонасос. А, от релюшечка є. Релюшечка, кстати, слабенька. Я їй не довіряю. Крепежі, болточки. Кстати, хомутики. Зараз подивимося, які хомутики. О, гравір. Хомути тут сильні, класні. Мені подобається. Болточки, все є в комплекті. І от заглушка. Цю заглушку самому можна було зробити, але, думаю, закажу. Заглушечка класненька. Треба ще прокладочку під неї буде купити. Клапан. Працює? Він теж необхідний. Гарантійний талончик є. А де схемка його, як підключати? А, і сама схемка, щоб підключити його. Тут нічого важкого нема. Я ще в гаражі вам покажу. І сам електробензонасос. Це фірма... Що за фірма? Аврора. Маленький, я думаю, він буде більший. Такий маленький, якраз в ладошку поміщається. Ну, подивимося, чи він буде краще. Я думаю, він буде набагато краще. Зараз прийдемо в гараж, накинемо вольтаж. І попробуємо, чи він качає. Що, погнали в гараж? Приїхали в гараж. Машиночка. Кстати, машинку я зробив з того комплекту, що я вам показував в бензонасосі. Один я вибрав і установив на машину. Ну, машинка погано їде. До 60 далі починає дергатись. Видно, бензонасос не докачує бензина. Ну, це ж беушній. Може, тому його мені і підігнали, бо він вже нікому не нужний був. Так, по нашій схемці. Хто не розуміється, краще не лізьте. Зайдіть до якоїсь електрика, він тут все вам підключить. Хоча, якщо маєте бажання, тут і самому можна навчитися. Тут нічого складного нема. Всі контакти на релюшки позначені. Ну, як релюшку перевертаєте, все позначено. Я її повністю підключив. Отако, це воно так просто страшно виглядає. Хоча, нічого складного нема. Це 4 контакта релюшки, а в мене 5. Один дріт я не задіяний, я його заізолюю. І не буду використовувати бобіну. Оце бобіна, а це насос. Бобіну – це як управління йде на релюшку, щоб запустити насос. Я його не буду задіювати. Я візьму бобіну, зараз покажу. Ось цієї бобіни. Один дротик по схемі треба накидувати. Коли даєте запалення, на ній є напруга, вольтаж. І йде як управління, щоб запустити релюшку. Її я задіювати не буду. Я оцей дріт, от він. Я просто як включу запалення, ззаді ж там є фішки, куди можна врізатись, там є постійний плюс при включеному зажиганні, це на магнітолу, ще куди йде. От я його запущу, зажигання, і зразу буде насосик запускатись. Ну він не голосно гудить, я думаю, буде голосніше.
На рахунок рельошки, оця стрьомна рельошка, вона дешева, вона якась така легенька, якби пуста всередині. Вона десь в районі 35-40 гривень коштує. Оця релюшка 95. Та навіть оця фішка, що в релюшку входить, вона якісний матеріал має, качество таке зразу відчутно. І дроти класні, грубі вже йдуть. Бо взяти оце, що в комплекті йшла з цією релюшкою, качество пластмаси таке, ну, не викликає довіри. Дротики я всі дергав, і три видірнулись зразу, а один ще нормально сидів. Добре, що я не установив, так би довго не від'їздив би на оці релюшки. Погано хтось контакти, дроти позажимав в контактах. Ну, це поганий матеріал. По схемці, я надіюсь, ви поняли, як то все робити. А цю проводку, що йшла в комплекті, то я її не буду використовувати. Заглушка. На рахунок заглушки ви можете самі оце все зробити. Приклали бензонасос, відмалювали і болгарочкою все вирізали. Я хотів заказати саму заглушку і насос, але менеджер мені сказав, так не можна, або ну, це окремо все заказується. Проводка, бо мені не треба було проводки. Я казав, проводки не треба, я собі сам все зроблю. Він каже, так не можна. Думаю, та ладно, хай вже буде. Заглушка десь 60 гривень, недорого. Що я ще заказав? Взяв бензиновий інжекторний фільтр, навіть два взяв. От є два. Ну, я і шланг ще докупив, жемочки докупляв. Кстати, запобіжник, я забув про запобіжник, 15 ампер. Я його теж в систему вріжу. Що я планую? Наприклад, бак, поставити фільтр. Даже можна перед фільтром даже оцей клапан. Потім іде насос. І вже під капотом поставити ще один фільтр. Два фільтри буде. Кстати, коли їх будемо міняти, я його розріжу, подивлюся, що в ньому всередині є. Він такий легенький, як будто в ньому нічого нема. Але розріжу, подивлюся, самому цікаво вже. Бо оцей фільтр, я щось не наважився ставити, щось він довіри не викликає, бо оцей маленький жужик, він качає 2 бара. Якщо десь система, там є ж обратка на карбюраторі, на бак, якщо ця обратка заб'ється, я не знаю, він буде постійно качати 2 бара, його роздує цей фільтр. Я не ризикну його поставити. Та для чого його ставити, якщо є оцей вже? Він десь в районі 100 гривень, 95 десь до 100 гривень коштує. Шланг, сам оцей шланг 60 гривень, там метр. Ну і жимочки докупив, ізоленту докупив. Кстати, жимочки, зараз їх знайду. От, оці жимочки, що йшли в комплекті, дивіться, вони якісь такі надіжні, файненькі виглядають. Я ще ними не працював, але думаю, вони класні. Бо порівняти з оцим жимочком, ну багато хто з ним користувався. Його чуть-чуть перетягнути, і він вже тут розгинається і не затягує. Ну, але це, вроді, класно. Ну, подивимося, що то, як вони себе покажуть. Треба буде сфоткати, в магазині показати, ще заказати таке. Може, вони мають таке. Дивіться, що вийшло. Так, да, тут біла, в грунтовку білу я попробував, бо не було білого балончика. Тобто чорного балончика не було. Буде чорний балончик, куплю, запшикую чорний, може ще й насос сам, щоб не було видно. Бо він стоїть на рівні бампера. Фільтр. В кузові вже була різьба. Може тут з заводу вже запланований був насос електричний. Ну я сюди фільтр поставив. Жимок купив в магазині строїтельному. Тут теж отвір вже був. І там, де я його поставив. Ага, вон там стоїть клапан. Я всю магістраль поміняв. Проводку я ще не підключав. Зараз я підключу проводку, проведу все акуратненько під панель. І на карбюратор я не накидував ще шланг, я запхав баклажку, щоб подивитися, скільки качає він. Ну і вам показати. Що включаємося, послухаємо, як він жужить. Ну, не дуже голосно. Утечок ніде немає, все чітко.
Підемо під капотне пространство, подивимося. Звісно, не сміти, я тут зараз прибирати буду. Ух. Тече. Класно. Я вже дочекатися, пацани, не можу, щоб запустити двигун, попробувати, як машинка буде їхати, але ще трошки рано. Ще треба накинути фільтр, кришки ті всі до фільтра, шланг один накинути і релюшку підключити. Ну це недовго, це десь до півгодинки. Зараз бистренько цим займуся і включимося вже на вулиці, послухаємо, як насос працює на вулиці, голосно чи не голосно. І їзда. От мене саме більше цікавить, чи машина зміниться в потоці десь чи ні, буде дьоратись, бо оцей бензонасос, що я накинув, механічний, тимчасовий, ну він реально не докачує, більше 60, воно отако дьоргається, то вже важко було. Я думаю, на цьому електробензонасосі все зміниться, все буде кльово. Ну зараз побачимо, зараз я бисенько це все зроблю, вже включуся на вулиці. Ну от і все, зробив. Все вийшло, кстати, бензонасоса чуть-чуть чути в салоні, ну не сильно, але чути. Зараз от лишив бензонасос механічний старий, в разі чого, якщо він зламається, я лишив шланг, от закальцював, шток я достав. Я не знаю, наскільки часу хватить того електробензонасоса. Я вже, якщо він вийде з ладу, я назад його відкручу, шток вставлю, той, що нажимає там всередині, і назад шланги вцеплю, щоб доїхати до бокса. А так, вроді би, все, ще хочу зараз соточку заміряти, чи розгон збільшився, чи ні. До майстра, кстати, дзвонив, бо в мене є підозра, що карбюратор чуть-чуть десь забитий. Ну, так як в нас зараз проблема з тим вірусом, майстер відказався, каже, трошечки пізніше. Ладно, погнали на трасу, до соточки її заміряємо. Дивіться, сіли в машину, включає запалення, слухайте. Зараз мікрофон ближче. Не чути, а от завестися. Не чути так. Кстати, пацани, накинув, я навіть не знав, що так є. От я включаю запалення, насос гудить. І коли я вже завожу машину, під час, як вже вольтаж йде на стартер, насос не крутиться. Той дротик, що я накинув, він напруга на ньому розмикається. В той час, коли машина заводиться, він не крутиться. Машина завелася, все, він починає знов запускатися. Видно, десь релюшка десь стоїть, ну, заводська. Я навіть сам цього не знав. Бачите? Завів, і все, він знов запустився. Під час, як я ключ вже на старт даю, він відключається. Машина завелась, він включився. Дуже прикольно, навантаження на нього нема. От пряма дорога в нас є. Заводимо машинку. І пробуємо. Перша до сотки. Вже є. 70. Третя, 80. Газ в підлогу. 100. Оператор вже боїться. Але машинка нормально розвиває скорість. Ще можна більше, але оператор боїться. Кстати, чуєте, яка вібрація, коли торможу? Це передні диски криві. Я ж вам показував, у мене є на заміні. Треба буде замінити. Та й шруси вібрацію дають. Теж розбиті. Особливо ліва сторона розбита.
Біжу в повороті, вхожу в поворот, він хрустить, вже як ненормальні люди з'являються. Ой, да. А ну ще газочку дамо. Та ні, кольцо перейде. Ладно, пацани, ви знаєте, що робити. Ставимо пальці вверх, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще відосики. Всім пока. Не кашляйте. А я погнав далі.